Добрий день. Сьогодні я випадково наткнувся в японській пресі на інформацію про одну подію, яка безпосередньо стосується нас, і в той же час інформацію про неї я не зустрів в українських ЗМІ. Що ж це за подія? Вона відбулася вже майже тиждень тому. В минулу п'ятницю в Токіо зібралися міністри юстиції країн Великої Сімки, так званої G7. На цій зустрічі було два питання. Перша співпраця з Міністерством юстиції країн Південно-Східної Азії, а друге і головне питання Україна. В цій зустрічі на різних етапах онлайн підключалися Генеральний прокурор України Андрій Костін і міністр юстиції України Денис Малюська. На сайті Міністерства юстиції України є інформація про цю зустріч на сайті Генеральної прокуратури, і так само є інформація про цю зустріч на сайті Укрінформ, створена на базі тої інформації, що, надала, що надало Міністерство юстиції. Але всі ці три джерела звертають увагу на. Тільки одну сторону тої зустрічі, а саме на те, яким чином треба збирати і документувати інформацію про російські воєнні злочини, і які треба буде задіювати міжнародні правові юридичні механізми для притягнення до відповідальності Росії за акт агресії, до притягнення. Притягнення до відповідальності воєнних злочинців, і яким чином робити компенсацію Україні для відновлення країни після от, російської агресії. А от про що немає во всіх цих трьох джерелах, а на мій погляд, це дуже важлива інформація. Це те, що міністри юстиції країн Великої Сімки вирішили спільно. Боротись з корупцією в Україні на цій зустрічі серед іншого було вирішено створити спеціальну групу під керівництвом чи там під головуванням Японії для боротьби з корупцією в Україні. Або як завуальована сказана. Дипломатичною там чи юридичною мовою для обміну інформацією та аналізу поточних і запланованих антикорупційних ініціатив в Україні, аналізу антикорупційних потреб України та розробки можливих стратегій. В заключному зверненні міністрів юстиції сказано. Ми підкреслюємо, що антикорупційні зусилля є незамінним компонентом для неупередженого, прозорого та справедливого розподілу ресурсів, і матимуть вирішальне значення для того, щоб Україна вийшла з війни ще сильнішою. Кінець цитати. На мій погляд, це дуже важлива е, подія. Це означає, що. На Україні не ставлять хрест. Навпаки, країни Великої Сімки, передові країни світу серйозно дивляться на Україну і без зайвого галасу і шелесту працюють на те, щоб Україна вийшла, в, називаємо так, передові країни світу. І що на Україну? Покладають в майбутньому достатньо великі надії. Самі розумієте, Бросову країну 404 ніхто би не став рятувати від корупції. А корупція це, на жаль, така річ, яку дуже важко здолати самотужки. Хоча теоретично можливо, але майже завжди для подолання корупції потрібна зовнішня допомога. І от, схоже, що зараз ця зовнішня допомога в Україну йде. На все добре.